Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії OLED серія X на цоколь D2S з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту XD2S D06. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться дві світлодіодні лампи потужністю 45 Вт, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується 30 діодів. Також на кожній лампі є по дві системи охолодження. Активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді невеличкого радіатора. Під'єднується живлення 12 В з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 В. Ось так яскраво відсвічує дана лампа. Потужність ламп, нагадаю, 45 Вт. Температура кольорна 6000 Кельвін. Чистий білий потік світла маємо. Після встановлення таких ламп будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.